Раніше такі вагітності нерідко переривали, а нині дедалі більше жінок з інвалідністю наважуються і народжують цілком здорових малюків. Незвичний огляд до перинатального центру разом із чоловіком навідалася Мар'яна Веляник. Сім'я очікує на дівчинку. Питання, чи виношувати дитину, кажуть, навіть не виникало. Попри те, що вже 2 роки жінка пересувається на візку. У 5-річному віці я впала по сходах, травмувала хребет. Отямилась тільки через 40 хвилин вже в лікарні, і в мене була гематома, ну і травма хребта. Хоча ми в той час цього не знали, що є травма хребта, вона почала проявлятися десь з 11-12 років. Почали атрофуватись м'язи, і ну, нам сказали, що воно буде погіршуватися. Я ніколи не думала, що буду переривати там вагітність чи як. Навіть якщо були якісь противопоказання, я думала, ну постараюся якось справитися. Досвіду роботи з вагітними жінками, що мають такі діагнози, як у Мар'яни, донедавна, кажуть лікарі, і самі не мали. Поступово вчилися і нині можуть похвалитися успішними результатами. Раніше була зовсім інша ситуація. Жінки з таким діагнозом у нас не виношували вагітність. Це було протипоказ до виношування вагітність, тому що ми не знали, як виношувати вагітність, як це вплине на їхній загальний стан і як буде народжувати. Тепер ми маємо цьому досвід. Є дуже багато жінок з сексогенітальною патологією зараз виношують вагітність. Ми працюємо разом з їхніми основними лікарями, які ведуть їхнє основне захворювання. Наважилася сама і тепер надихає інших. Письменниця Христина Сирова-Ковалишин народила 2 дітей. Старшому Яну – 3 роки, молодшій Оленці – 7 місяців. Хоча страхів, каже, не бракувало. З Яном я і боялася вагітності, багато чого всього перестраховувала, через те і поганий сон був. І так само боялася, як я справлюся. Але дійсно, перший рік дуже багато показав, що не все так складно, як ми собі можемо уявити. До обох вагітностей Христина ретельно готувалася, щоб виключити можливі ризики для малюків. Нині за порадою до неї звертаються чимало жінок з інвалідністю, які досі вагалися. Багато якраз дівчат, які зверталися до мене і переживають, а що як мені потім дитина запитає, це буде мене соромитися або ще щось. То для нього ні, для нього це якось норм. В нас дуже багато друзів, людей з інвалідністю. Ми багато подорожуємо. Він дуже багато з ким знайомий і з різними такими людьми, і сімейними парами, теж з дітками. Для нього це просто, напевно, от як, ну, є хлопець, є дівчина, є людина на візку, є людина, яка користується своїми ногами. Великою проблемою для людей з інвалідністю досі залишається доступність. Втім, для вагітних в обласному перинатальному центрі стараються створити комфортні умови. У нас є замкнутий цикл для всього обслуговування. Тобто ми можемо обстежити і ультразвукове дослідження зробити в умовах приймального відділення, записати, оцінити стан, внутріутробний стан плоду, поруч є лабораторія і взяття аналізів. Також це є безпроблемно на сьогодні річ. Та ключовим, визнають лікарі, є бажання самої жінки. Якщо вона твердо вирішила стати матір'ю, то докладе максимум зусиль, щоб її мрія таки стала реальністю. Ольга Рега, Ігор Попик, телеканал 402.